Зустріч кандидата у народні депутати, почесного громадянина Одеси Сергія Ківалова з жителями Приморського району. Політик разом з пенсіонерами, ветеранами і дітьми війни вийшов в море на теплоході «Хаджибей». Символічно, що цей захід відбувся у рамках святкування Міжнародного дня моряка. Під час прогулянки він розповів про багаточисленні соціальні проекти для одеситів та поспілкувався з громадянами на тему турбуючих їх питань. Тільки вчора одесити відмічали Міжнародний день моряка. И здесь, на этом судне, присутствуют жены, дочери наших моряков, которые сегодня находятся в рейсе. Ведь в Одессе каждая шестая семья имеет отношение к морю, к морехозяйственному комплексу. И мы в юридической клинике специально создали структуру по защите прав моряков. И у этого департамента юридической клиники всегда есть работа. Під час прогулянки пройшов концерт, на якому лунали пісні про Одесу і Чорне море. Благодарим нашего любимого депутата Ківалова Сергія Васильовича за ту прогулку, которую он предоставил для лиц среднего возраста. Прогулку организовал Сергей Васильевич прекрасную, особенно для пенсионеров. Отдохнули как никогда, потому что сами не соберемся. Також на зустрічі підіймалось важливе питання мовного закону. Пенсіонери та ветерани вважають, що ініціатива народного депутата Сергія Ківалова з підтримкою російської мови у рамках народної програми дуже важлива. Ну, я вважаю, що російський язик должен бути, має місце. І підтримувати, звісно, будемо його на виборах. І удачі йому. Ми підтримуємо Сергія Васильовича в отношении російського язика. Почему? Потому что, как вам сказать, даже вот если взять соседствующую республику Беларусь, там тоже двуязычие, и прекрасно совмещают белорусский язык и русский. То есть ты можешь говорить на любом языке, тебе не ограничивают ни при поступлении, ни на работе, не ущемляют твои права. А тут, получается, нас немножко загоняют в такой угол и в такие рамки, что это не очень прав человека как бы касается, вы понимаете? То есть я поддерживаю товарища Ківалова в этом отношении, что русский язык должен быть двуязычие, должно быть. У підсумку учасники заходу висловили підтримку кандидату у народні депутати по 135-му округу Приморського району Сергію Ківалову на найближчих позачергових виборах до парламенту. Я буду заголосовать за него. Я хожу в совет общественности Приморского района. Я его знаю давно. Он к Дню Победы всегда пожилым людям и в этот день святой всегда праздник устраивает. Мы его знаем давно. Мы его, наш совет очень его уважает. Поэтому мы и мои приятели будут голосовать за него. Традиція проводити подібні заходи продовжиться, запевняє народний депутат Сергій Ківалов.